представництво ООН у справах біженців перевіряло контрольний пункт в'їзду-виїзду Майорське у Донецькій області. З їх допомогою КПВВ додатково має модулі із комп'ютерною технікою для здійснення документарного контролю. Наразі голова регіонального офісу представництва позитивно оцінив роботу та системність модулів. Тут я бачу за останні два місяці дуже велика робота зроблена. То, що ми допомагаємо, це є. Але пограничники самі своїми силами вони робили дуже велику. Це змінення для мене було дуже приємно побачити. І люди свободно їдуть. От всі хотіли от іменно це. Тому результат є. Таке оснащення допомагає збільшити пропускну спроможність КПВВ та скоротити час очікування людей у черзі. У подальших планах Організації Об'єднаних Націй – продовжувати роботу зі створення більш гідних умов для тих, хто перетинає пункти пропуску. Ми ще зробимо на весь, кілька штук, щоб люди захищалися від сонця і зимою від холоду. Це ми скоро дуже немножко більша робота зробимо. Но это с партнерством, с пограничниками и другими областными администрациями и так далее.